всіх законодавчих і державно-будівельних норм. Мало того, відкрито два кримінальні провадження, тут є прокурор, який підтвердить моє, і ведуться далі. Було зупинено будівництво в понеділок рішенням суду, але його вже тільки що о 10-й ранку вирішили, апеляції скасували. Так у нас працюють всі. Це рішення вже скасовано. Я, до речі, цього ще не знаю. Так, ну, його не ясні закони, як мені сказали. Питання не в тому. Тут два пункти. ПрАТ «Концепт-Львпром» відмовився від земельної ділянки. Я пропоную, зрозумійте мене, я за будівництво і всі за будівництво, тільки в межах, в законних межах і в рівних умовах. Відповідно, я за те, щоб забрати у ПрАТ «Львпром» міста Львів земельну ділянку, яка автоматично переходить до міськради. Тобто ця земля належить віднині рівно. Товариству «Львпром» не надавати, адже там іде відразу вже порушення всіх законодавчих норм того, що на землях промисловості, більш того, там, де не заключений договір оренди, ведеться багатоповерхове житлове будівництво. Відповідно, якщо ви навіть проголосуєте, на другий день прокурор міста оскаржить. Бо в договорі сказано, що якщо земельна ділянка використовується з порушенням прав використання, воно розривається. Відповідно, товариство «Львпром» мусить привести відповідність, тобто під тими будівлями, які на даний момент ще у нього залишилися, це одна прохідна, він має право подати і відвести. Вся остальна ділянка належить місту. Якщо він хоче узаконити своє багатоповерхове будівництво, хай викупить його з аукціону як звільної земельної ділянки. Більш того, якщо ви не надасте, ми маємо право, тобто громада, така як навела, і дякуючи вам, то, що прийшов момент по суду по пагорбі слави, але потім ми такі зараз. Дякуючи вам. Да, я повторю, я нічого не знаю. Зафіксуйте це. Зафіксуйте, будь ласка, я завжди за будівництво, і міська рада добилась того, що це було на законному лінії, інакше нам прийшлося б зносити це будівництво. Після того, як ця буде міська земля, ми маємо право ті вороточки подвинути екскаватором і зайти на територію, де ведеться незаконне будівництво, а громада завжди розбереться з тим, що ведеться на землі громади незаконно. На даний момент там вчинюються злочинні дії. Більш того, зверніть увагу, на Кіквіце 66 ви тільки що всі плідно тут спілкувались, є бомбосховище, наскільки мені відомо. Що з ним зробив власник? А ви знаєте, будь ласка, це ж для людей, завтра війна, а там бомбосховище буде перебувати. Шановні депутати, всі виступлять гарно, все ваше. Я вже закінчую. Тобто зараз, на даний момент, є рішення. Більш того, у нас ходить інформація, що на депутатів вже зайшли гроші. В районі 500 доларів за-за. Я б дуже хотів би, подумайте перед тим. Цей перший, єдиний, кричущий такий об'єкт, який взагалі будується без єдиного дозволу. Я розумію людей, які підходили до мене і казали, що нам робити. Я сказав дуже просто, або ви заставляєте забудовника привести все в порядок з бумагами, або тоді потрібно звернутися до забудовника, він мусить повернути ваші кошти, бо він вас ввів в оману. Одна з статей, за якою відкрито кримінальне провадження, це введення в оману людей. Вони не мають права, як неприбуткова організація, збирати ці гроші. Моє прохання, я думаю, тут багато виступлю, перший пункт, по пунктам проголосувати за, тобто розірвати договір, в другому пункті не надавати, поки не приведуть повністю в порядок.